не було, так сказати, страшно. Просто коли дуже прям трусила, впала прям в дев'ятиэтажку біля нашого підвалу, тоді з потолка посипалася так пиль, і знизу там не було ніякого, просто пиль. І вона теж отак піднялася, і було дуже неприємно дихати. Нічого не казали, тому що ми коли це бачили, ми не вірили своїм глазам. А діти, коли побачили це перший раз, вони просто йшли і думали, мабуть, не знаю, що вони думали, вони просто йшли мовчи. Мабуть, теж не вірили своїм глазам, що міста більше нема. Вони дуже були супер уставші. От, ну, вони розуміли, куди вони йдуть. Ми їм пояснювали це 2 місяці, поки сиділи в підвалі, що ми будемо йти. І ми до цього їх морально підготували. Вони не жалілись, то, що далеко, то, що холодно, то, що голодно. Вони розуміли, що ми йдемо додому.